Одна з локацій, де рейдова група перевіряє дотримання карантинних вимог – Тернопільський автовокзал. Пасажирка автобусу «Тернопіль-Хмельницький» була без маски. Їй поліцейські виписали штраф. Я сьогодні отримала штраф, і я скажу так, що мені здається, що поліція мала в такому випадку не виписувати мені штраф на 170 гривень, а обмежитися попередженням. Також рейдова група перевірила наявність у пасажирів і водіїв сертифікатів про вакцинацію або негативного ПЛР-тесту на COVID-19. Я вважаю, що поліцейські роблять це правильно, що вони перевіряють саму, чи люди дійсно мають сертифікати, чи вони є вакциновані. Бо зараз, дивлячись на нашу проблему, це дійсно є дуже серйозно. Це, в принципі, все правильно. У всіх пасажирів та водіїв, яких перевірили, сертифікати або ж негативні тести були, розповів правоохоронець Сергій Вишовський. Також, за його словами, перевірили дотримання карантинних вимог у закладах громадського харчування, кінотеатрах і спортзалах. Працівниками районного управління поліції було складено 40 адміністративних протоколів за частиною першою статті 44 значком 3 адміністративного кодексу України. Сергій Вишовський каже, це порушення правил карантину. За це можуть оштрафувати від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Якщо правила карантину порушив посадовець, сума штрафу може сягнути 170 тисяч гривень. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль.